Нашій студії вже з'явилася Надія Руснак, редакторка UA Буковина, авторка проєкту «Загадки чернівецьких атлантів». Надюся, доброго ранку так. Тобі. Привіт, ми раді, що цього святкового ранку ти разом з нами. Ну і оскільки Роман уже представив, тут у нас взагалі сьогодні у студії автори таких надзвичайно цікавих тому проєктів. Роман, користуючись нагодою, хочу тебе запитати. Ой, ні, то не той формат, прошу. Не той формат, дозвольте увійти у ваш діалог і його дещо розбавити. Надюш, насправді, цього року ти реалізовував надзвичайно цікавий і потрібний нашому містові проєкт «Загадки чернівецьких атлантів». Отож, ми хотіли цього святкового ранку, коли ми можемо так трішки розслабитися, власне, так, і розпитати усі подробиці, закулісся, і взагалі надзвичайно цікаво, як виникла ідея такого проєкту у тебе. Ну, от щодо ідеї, я думаю, що я зараз сплутаю просто це все так от в один ком, тому що я не можу чітко відокремити ідею від реалізації і від мети, так, і від так, наслідків. Так. Чому? Тому що... По суті, зараз вже вийшов в мережу, дуже-дуже багато вийшло випусків в мережу, і з'явилося дуже багато коментарів, які дозволяють оцінити вже, наскільки ця ідея, яка закладалася, що ще буде, так, наскільки вона взагалі зіграла чи не зіграла. І ось з таких от коментарів, з таких думок була озвучена штука про те, що, по суті, ми екранізуємо книжки. Ну, от книжки, краєзнавчі, значить, книжки, краєзнавчі якісь штуки, да, що ми їх візуалізуємо. І знаєте, зараз, щоб дуже не придумувати якихось, не знаю, велосипедів і там всього решта, в принципі, з цим коментарем навіть можу погодитися з коментарями там глядачів, тому що насправді от ідея полягала якраз в тому, тобто взяти якісь загальні краєзнавчі штуки, які розкидані в купі краєзнавчих книжок, там, в спогадах Дроздовського, в спогадах, в книзі рев'ю одного журналіста, прикладно Сачуком, в книзі оцій краєзнавчі Чернівці, в якій цілу купа фактів майже про кожен будинок, в книжці Некірси «Історія Чернівців», «Будинків Чернівців». Там така купа фактів, там стільки цієї інформації, але ця вся інформація, вона зібрана в одному місці, як в енциклопедії радянській, і ту інформацію, я впевнена, ніхто не гортав, ніколи не вчитувався. Ось, мені теж так здається, що сьогодні мало хто, по-перше, взагалі дає собі завдання, власне, познайомитися з цими усіма виданнями, та і, зрештою, ну, на жаль, життя так, таке, мені читати. Здається, що ми, чернівчани, досить часто пробігаємо вулицями і знаємо, і навіть, да, класна штука, ось там Антлан цікавий, так. А що воно, куди воно, до чого воно, ну, власне, просто нам часу бракує. Ну, от і саме ідея була в тому, тобто, ну, в три хвилинки всунути... От дуже зручний, по суті, формат. Так, по суті, звізуалізувати всі такі речі, які, на які не звертається увага, які затираються, які просто в нашій уяві десь пропадають. І, в принципі, от на... Це і був орієнтований проект, на це і були орієнтовані ці відео, ці випуски на людей, які, по-перше, гості міста, а по-друге, ті, що живуть десь в мікрорайонах, десь, можливо, ну, можливо, навіть в центрі, але вони продовж того, як вони бігають. Або такі, як ми, туди, коли не маємо сюди, часу. Да, не маю часу навіть то все-таки 2-3 хвилини можна знайти. Плюс до того всього не потрібно забувати про те, що це картинка. На цій картинці, до речі, на деяких випусках, в деяких випусках чітко видно, що там дуже красивий там барельєф, дуже красивий атлан, дуже красиво, але от падає там черепиця з даху. Або тут от у нас дуже красиве все, але сиплеться штукатурка, і в тих всіх процес арабських, яких ми бачимо, голівки на цих, ну, на будинках, в них відлітають там носи, вуха, і це все, що реальна завгодно. Ситуація. Так, і якщо привернути увагу. Так, тобто якщо уважніше подивитися оці три хвилинки цих випусків, в принципі, вони не дуже такі складні для того, щоб подивитися, то можна навіть помітити такі нюанси. Ну і зрештою ідея полягала в тому, що якщо в контекст оцей історичний занурюється журналіст, то він робить якусь передачу, якийсь випуск, щось таке. Якщо в цей контекст занурюється там письменник, він пише про це книжку. Якщо в це занурюється якийсь краєзнавець, історик, він теж видає працю, монографію і так далі. А от що буде, якщо в цей контекст зануриться просто хтось, от, не, вчитель, вихователь, двірник, столяр, камінщик, хто завгодно?
що станеться, який ефект це в людини викличе. І от який ефект це в людини викличе? От мені поки не відомо, я сподіваюся, що все ж таки якийсь ефект воно то викличе. Але те, що інтерес викликала ця робота і цей проєкт, це вже надзвичайно важливо. А мені взагалі ось цікаво було до спілкування з тобою глибше, так, про цей проєкт. Я чомусь вважала, що ти насправді дуже багато спілкувалася, власне, з науковцями, з архітекторами, тобто людьми, які фахово так знають, досліджують цю тематику. А сьогодні ми з Романом почули, що ти переважно послуговувалася виданнями, так? Ну, я не кажу, що я не спілкувалася. Я спілкувалася все-таки з людьми, були так, ось такі окремо. Зустрічі. Так. Але це не бралося. Ну, знаєте, якщо, наприклад, я берусь, я підійшла трошечки все ж таки як журналіст, і коли журналіст береться за якусь тему, то і подає її глядачеві, то якщо він в цю тему зануриться дуже досконало і подасть її так, як він її зрозумів, то це буде вже науковий підхід, а не журналістський, так? Логічно, от. Так. І ми не гналися дуже, ну, тобто в процесі роботи, я як сценарист, як автор ідеї, як автор цих випусків, не гналася дуже сильно з якоюсь ексклюзивністю фактів, з якимось аж, я не знаю, незрозумілими, невідомими нікому речима. Це були речі, які, в принципі, комусь відомі, тобто такий от факт-чекінг, перевірка взагалі зв'язку з містом і людей з містом. Так. І от, до речі, в цьому плані дуже класно, мені дуже подобаються коментарі. От сьогодні залізла, ще раз передивилася, прочитала коментарі. Дуже сподобався коментар, випуск про єврейський дім. Коментувала глядачка і писала про те, що насправді там не орел, а орли на горі будинку. Не орел, а орлиця з пташенятами і при там реконструкції там щось змінилося і змінили, то вже не видно, що то там багато всього на фасаді було змінено в різні часи, епохи. Так. І ось вона про це писала, і там писала ще якусь кількість фактів. І це так класно, що люди інформація збільшує. Реагують. Так, реагують, що отакі є якісь загальновідомі штуки, є якісь штуки, які я, наприклад, поставила в фокус, і я їх винесла. А є оці такі речі, які, в принципі, хтось знає більше, хтось занурюється менше, і можна таким чином просто зробити такий, ну, от перевірка зв'язку, так трошки звіритися. Плюс ще одна була задача – це от такі речі, які ми вже знаємо, дуже достатній час знаємо, їх ще раз закріпити. І для того, для чого? Для того, аби, наприклад, наступного разу там от ти, Романе, або ти, Лесю, або я от, там проходитиму повз кінотеатр Чернівці, приміром. І я все-таки подивлюся. Так, я подивлюся, я згадаю, що це синагога, і я прийду в кінотеатр Чернівці, куплю квиток, там, наприклад, на якийсь кіносеанс, буду сидіти його дивитися в суботу і думати, що я в синагозі. Ну, от, тобто такі речі. Або буду в палаці академічному, я буду думати про те, що я в румунському, уявляти себе, що я в румунському кінотеатрі «Скала» 40-х років. Тобто такі речі, звіряти себе з трошки, як це, мандрувати в часі. От. Так, ну це класно. Власне, насправді. Що було найскладніше під час підготовки проєкту і з якими труднощами зіштовхувалися? Ну, з чим зіштовхувалися? Зіштовхувалися, труднощі основні були в тому, щоб знайти найкрутіші штуки, такі най-най-най-най-най, знаєте. Тобто, не, щоб вони були і відомі, і не дуже відомі, і класні. Я дуже шкодую, наприклад, про те, що ми обмежилися будинками. Ну, це класно, це такий формат. Ми обмежилися, концентрувалися на будинках, але я, наприклад, шкодую станом про те, на зараз. Станом на зараз, так. Будинками Чернівців. Я шкодую про те, що ми, наприклад, не змогли взяти і візуалізувати якось красиво, показати те, що за СБУ зараз це район вулиці Шикурдуби. Так. Весь оцей простір за СБУ, за медуніверситетом, за корпусом, це, здається, про це згадує Дроздовський в «Тоді в Чернівцях довкола». І ще в кількох книжках про це було, про те, що там заливали каток. Там була традиція, повністю знала, заливали каток, і там, значить, гості, міста, чернівчани. Про Львів, так, а виявляється, так. У Чернівцях і я про те, що, традиція. От, наприклад, ми б візуалізували цю штуку, ми б її показали. Ну, в принципі, ми в інших випусках ми трошки інше показували, а я от кажу про цей, який не відбувся, тому що це не будинок. Ми б це візуально показали, і хтось би, можливо, там такий якийсь підприємець подивився би на це і подумав, о, а може б там теж зробити каток, залити і зробити і відновити якусь, його, відновити, так. Я про те, що, я не знаю, хто не
дивився «Атлантів», хто дивився, хто дивитиметься. Попробуйте на це подивитися не як на збір фактів про місто, або не на штуку, яка може вас вразити, а просто не як такі цеглинки для того, аби з оцих історичних фактів розвинути далі щось цікавіше. От я от хотіла підхід, би, мені я хотіла би, щоб це так було. Да, тобто в цьому була ідея. Я не знаю, вона, Надюш, можливо, не дуже склалася. Ідея, але насправді дуже класна, і гадаємо, що насправді ті глядачі, які нас чують, обов'язково відреагують на неї. Ти ж пізніше поділишся з нами теж, що з того вийшло. Або якісь такі ось цікаві історії, пов'язані з тим, що, до прикладу, знайшли щось цікаве, якихось атлантів, якийсь барельєф, якусь ліпнину, а що воно розшифрувати не можете? Є дуже багато таких штук, так? Насправді, по Чернівцях. Ми їх просто не бачимо, якось не, ну, просто не відділяємо від загальної такої штуки. Але от та, яку я винесла, яку, про яку був випуск, це 28 червня 60, це будинок, в якому, що цікаво, там про 28 червня, по 28 червня в краєзнавчих книжках там дуже мало взагалі, і я от так говорила, ну, дуже мало про якраз оцей кінець або початок вулиці, тому що 28 червня 60 – це вже за університетом, по суті, будинок. На тому будинкові є барельєфи, які такі самі, точнісінько такі самі, як барельєфи в центральній площі на одному із готелів. Там є такі самі барельєфи. Тобто теж сюжетна лінія однак, і абсолютно однакові, персонажі однакові, так? Не просто сюжетна, точнісінько такі самі. Причому, що цікаво, що там сюжети не якісь класичні, античні, а якісь трошки незрозумілі. Тобто я, як людина, котра, в принципі, цікавилася античними міфами і оцим всім символікою, і всім решта, і не лише античними міфами, я не змогла, я перелопатила цілу купу цих всіх джерел, я не змогла визначити чіткої чіткою якусь думку, знайти, чому, по-перше, ці два будинки мають однакові барельєфи, це перша загадка, так. А друга загадка, що ці барельєфи означають. І от що класно, я в принципі в процесі підготовки, я от сподівалася щось таке знайти, що можна буде так винести. І це дуже класно, цей випуск був в ефірі, поки що версії, що це таке і що воно означає. Ну, я кілька там накидала, є кілька версій, до речі, в Наталі Шевченко теж з цього приводу, і не лише з цього приводу, ми її кілька версій теж наводили в наших випусках. Але от що це? Ще треба розгадати. Ну, Надюш, якщо не заперечуєш, давай ми зараз усі разом подивимося, запропонуємо нашим телеглядачам цей випуск. А можливо, що з'явиться, і ця загадка буде розкрита. На початку ХХ століття земельні ділянки довкола цього перехрестя належали католицькому благодійному товариству міста Чернівців. Тут знаходився сад товариства, пізніше німецький будинок сиріт, а також католицький монастир, про який майже немає відомостей, лише опосередковані згадки в архівних документах. За свідченнями краєзнавців, будинок за адресою 28 червня 60 належав настоятельниці католицького монастиря, того самого, про який майже немає згадок. Найцікавіша деталь будинку – це барельєфи, що прикрашають його фасад. Вони не є звичними алегоріями, яких багато зустрічається по місту. Символічне прочитання цих барельєфів набагато глибше і потребує спеціальних знань. Сюжети усіх барельєфів схожі між собою. Античні божества – Зевс, Аполлон, Посейдон, Гермес – звертаються по допомогу до малюка із крильцями за спиною. Хто цей малюк і чому інші боги схиляються перед ним? Якщо припустити, що це Ерос, античний бог кохання, то чи не натякають сюжети, у яких грізні маскулінні боги схиляються перед силою кохання, на те, що в цьому будинку розміщувався публічний дім? Таке припущення можливе, якщо не звертати увагу на центральний барельєф, найзагадковіший з усіх. Він розташований у центрі. Ліворуч стоїть ряд воїнів у римських шоломах. Передній воїн приклякнув на праве коліно, схилив голову і склав руки як благословення. Його благословляють три духовні особи, позад яких храм і дерево. Хто ці духовні особи, чому вони благословляють римських воїнів? І найголовніше, яким чином цей сюжет пов'язаний із сюжетами інших барельєфів?
19-20 столітті існувало багато інтелектуальних течій, де релігія межувала з філософією та навіть окультизмом. Розенкрейцери, герметики, масони, патристи та теософи. Чи могли існувати подібні товариства у Чернівцях? Єдиним натяком на таку можливість є мовчазні барельєфи, таємниця яких досі залишається нерозгаданою. Насправді, надзвичайно цікаво, і сподіваємося, що, можливо, хтось саме зараз побачив цей випуск «Загадок чернівецьких атлантів», і насправді ось напише в коментарях ще одну цікаву версію. І таємниця версію буде відкрита. Я сподіваюся на те, що знайдеться якийсь екскурсовод-краєзнавець, науковець, який скаже: «Ой, ні, тут все помилки, це все насправді не так, тут жила моя бабця в 20-х роках, значить, це і воно так і так. Так і так, і так воно насправді є». Я дуже сподіваюся на таких людей. Пишіть, дзвоніть, пишіть коментарі, я не знаю, це я дуже чекаю такі так, штуки. Так, і ми теж. Насправді, чи вже знайшли ви всіх атлантів в Чернівцях? В Чернівцях, от не знаю, чи знайшли ми всіх, чому, я не знаю. От тут малесенька така теж соцремарочка, типу, яка полягає в тому, що ми б, можливо, знайшли би і всіх, якби не жахливі оці ремонти чернівецькі, відсутність реставрації. Потреба збереження цього надбання. Оці совєтські ремонти під йолочку в під'їздах австрійських. Лежить кахель шренцеля, лежить плиточка, і у нас штукатурка, йолочка і все. Невідомо, скільки шарів і так далі. Так, так. І от якби не це, можливо, ми б знайшли все решта. Типу, ще плюс до того, я так ще скажу, що, от, наприклад, дуже багато цікавих штук є в прикладах румунського конструктивізму, необранковяну. Ми чомусь австрійську сецесію ми любимо, а румунський конструктивізм ми не дуже любимо. Румунський конструктивізм теж ок, теж кльово, теж абстракція, така дуже класна. Ми просто до неї, мені здається, що трошки не доросли, і я, мабуть, теж. Тому, можливо, ми ще там пошукаємо. Ще все буде. Так, ще все буде. Але що ще буде, що цікаво? От що ще буде цікаво? Бо ми переконані у тому, що наша колега Надія Руснак, вона завжди в активному пошуку і реалізації нових цікавих ідей. Тому ми переконані у тому, що на чернівецьких атлантах ти просто так не зупинишся. Так, от я би ще в чернівецьких атлантах ще б покопалася. Але отак от для розрядочки ми вирішили, і це вже, якби, класно це вже планується зробити буковинських атлантів. Так, об'єднати. Супер класна ідея. Поширитися на область, на Чернівецьку область, пошукати там теж якісь прикольні, класні. Дуже багато є. Будинки. Я штуки. Я думаю, що Рома мені порадить, розкаже. Рома з Сашком мені напишуть цілий лікбез, куди мені з'їздити, що мені подивитися, що ми відзнімемо. Я сподіваюся, що наступного року... Ви можете разом року... мандрувати, знову ж таки продовжувати мандрувати і зреалізовувати нові цікаві ідеї. Але я думаю, що, можливо, я помандрую, а от Рома з Сашком погуляють Чернівцями, якось так поміняємо. Теж варіант, тому що творчі натури, звичайно, вони не посидющі, і, безумовно, буде щось незабаром надзвичайно цікавеньке і новеньке. Надюш, все-таки, якщо говорити станом на зараз про проєкт «Загадки чернівецьких атлантів», чим він тобі запам'ятається найбільше на цей момент? На цей момент найбільше мені запам'ятається якимось, ну от я кажу про себе, да, мені він найбільше запам'ятається якимось моїми помилками, мабуть що, і недоробками, недопрацюваннями, які я пропустила в процесі роботи над цим проєктом. І я сподіваюся, що ось так і потрібно, бо він мені цим запам'ятався, для того, аби далі рухатися і ці помилки виправляти. Ну, насправді, як кажуть, досконалість меж немає. І це правильно, і це нормально, тому що не припускається помилок, певно, той, хто нічого не робить. Так. І ну, наше творче життя, журналістське життя неодноразово доводить цю істину. Та й не тільки наше, правда? Насправді. Це точно, так. Ну що ж, ми знаємо, що ще не був в ефірі один з випусків «Загадок чернівецьких атлантів», який насправді ось був створений у таку казкову зимову пору. І Найперший. Розкажи, так, будь ласка, про нього. Був найперший пілотний випуск. В принципі, цей випуск, завдяки цьому випуску весь проект, в принципі, і з'явився. І мені здається, що
от ідея цього випуску і взагалі якась така квінтесенція цього всіх атлантів, вона дуже-дуже сильно резонує. Тому такий найкласнючіший випуск. Якщо ми зараз всі разом подивимося. Я думаю, що це було б дуже класно порівняти. Тим паче сьогодні свято, така святкова пора, а наше місто, воно насправді завжди святкове, завжди загадкове. Ну що ж, тоді ми дивимося загадки чернівецьких атлантів, а наразі дякуємо авторці цього надзвичайно цікавого проєкту, нашій колезі, і бажаємо наснаги на нові творчі здобутки, які ми обговоримо, знову ж таки, сподіваємося, ще у нашій ранковій студії. Дякую, дякую. Будинок корабель. Збудований 1904 року за проєктом міського архітектора Еліаса Бабста. У 10 квартирах будинку селилися найшанованіші гості міста. Високо щогол будинку колись прикрашали вітражі. Фонтанчик у носовій частині був за часів Королівської Румунії єдиним місцем у Чернівцях, де можна було безкоштовно напитися води. Чому дім корабель? Оповідають, що у плани австрійського уряду входило зробити пруд судноплавною річкою. Хотіли з'єднати пруд з Дністром, Дністер з Віслою і налагодити торгівлю з країнами Балтики. На жаль, грандіозний план не вдалося реалізувати. Однак чернівчанам ідея сподобалася, і вони спорудили власний лайнер. Кажуть, поруч знаходився заклад, що називався «Під золотим кораблем». Заклад закрили, а назва залишилась. В народі будинок називають «Шіфа», від німецького «Дашіф» – «Корабель». Насправді ж власник будинку не мав жодного стосунку до моря і до розважального бізнесу теж. Власником «Шіфи» був купець Мозес Шлефер. Щоб купити земельну ділянку у такому престижному місці, він пообіцяв магістрату впорядкувати прибудинкову територію, тодішню площу Святого Хреста. Так купець став меценатом та благодійником. До кінця своїх днів він допомагав місту як міг. Окрім усього, заснував два благодійні фонди по наданню допомоги сиротам. Керував будівництвом корабля найвідоміший чернівецький архітектор Юліус Бохнер. Візитівкою його роботи вважається Єврейський народний дім. З 1925 року будинок прийшов у власність дочки Мозеса – Фредеріки Шлефер. З приходом радянської влади його націоналізували і віддали під житловий фонд.